Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми говоримо про таке. У Дніпрі відкривається ще один шелтер для переселенців. Власне, сьогодні в наших гостях Олександр Колесник, голова правління БО БТ «Співвідсотків життя Дніпро». Також сьогодні в наших гостях Дмитро Грицюк, керівник програм та проєктів даного благодійного фонду. І також сьогодні в наших гостях менеджер закупівель БО БТ «100% життя Дніпро» Ганна Безрода. Вітаю вас також. Ну що ж, пане Олександр, почнемо з вас. Вам слово, розказуйте. Ми не кажемо адресу, де відкривається, звичайно, за безпеку, але от деталі хочеться дізнатися. Пару слів щодо діяльності нашої організації. Організація з 2011 року працює в сфері надання соціальних послуг різним верствам населення, вразливим групам. І під час бойових, воєнних дій в нашій країні ми, звичайно, не можемо залишатися осторонь соціальних проблем, які зараз є актуальними в нашій країні. І ми трошки вирішили переформувати нашу основну діяльність і допомогти зменшити навантаження на також місцевий бюджет. І в нас з'явилася можливість завдяки проєкту UNAIDS, направлений на надання соціальних послуг і сталість послуг для ВІЛ-позитивних осіб, а також людей, яких торкнулися інші соціальні проблеми в рамках проєкту Fast Track. Під час бойових дій в нас з'явилася можливість впровадити у нашому місті проєкт, який направлений на створення шелтеру для внутрішньо переміщених осіб. Це буде шелтер, який направлено на людей, жінок, які мають проблеми з тимчасовим проживанням, і ми сподіваємося, що він започаткує таке, буде таким непоганим стартом для цих жінок. Ми на базі цього шелтеру будемо допомагати як в соціальному, там в юридичному супроводі, і, а також додаткових будемо надавати додаткові послуги, які будуть направлені на ці уразливі групи. Пане Дмитро, вам слово щодо шелтеру, таке вступне, а потім вже будемо деталі з'ясовувати. З початком повномасштабної війни на території України до Дніпропетровської області, всі ми знаємо, що дуже багато людей, які покинули свої домівки, переїхали до Дніпропетровської області, і там наразі по офіційним даним там більше 400 тисяч вже на території, це офіційно зареєстровані. Тому люди живуть у спортивних залах, у якихось оснащених прихистках та не дуже оснащених. Тому для міста це дуже такий дуже така дієва допомога, яка буде направлена саме на жінок з дітьми, які постраждали від окупації і які потребують саме прихистку та забезпечення соціальним супроводом цих людей. Тому наша організація, ми плануємо і далі розвивати цей напрямок, і от наразі з'явилася така можливість, як сказав вже пан Олександр, щодо відкриття цього шелтеру. І ми наразі не кажемо адресу шелтеру, тому що розуміємо, що потреба дуже велика, і ми не зможемо покрити всієї потреби, тому що шелтер планується тільки для 12 осіб. І надалі буде на нашій сторінці буде інформація щодо детальна інформація, як людина може потрапити до нас. Дякую вам. Пані Ганно, вам слово. Доброго дня. Враховуючи стан зараз, який в Україні, це питання розміщення переселенців дуже важливе. І так як наша організація займається вразливими соціальними жінками, я думаю, цей проєкт дуже важливий. Шелтер зроблений нами дуже за короткий термін,
але з большою любов'ю. Ми в ці дві кімнати вклали все, що могли. Я вважаю, що він буде розвиватися, рости і людям допомагати. Це буде як переміжний пункт між тим, що було, і тим, що буде далі. Пані Анно, скільки людей буде проживати в шелтері? На даний час шелтери розраховано 12 людей. А скільки? Це будуть жінки. А скільки часу там можна знаходитися? Чи є якісь ще правила знаходження? Люди будуть знаходитися там півріку, поки так. Потім вони будуть далі куди-то рухатись. Но на той термін ми їх забезпечуємо. Це дві кімнати. Дві кімнати, де люди можуть спокійно спочиватися. Це буде зона відпочинку, є зона харчування. Люди зможуть прийняти всі необхідні там, душі. Все. Тобто вони повинні там себе почувати комфортно. Ми все для цього зробили. Дмитро, вам питання. Скажіть, з яких областей власне будете приймати жінок і, можливо, вже приймаєте? Наразі шелтер відкривається, і ми готові обробляти всі запити, які до нас будуть поступати, і ми залишимо номер телефону нашої організації, та також, як я вже казав, щодо електронної форми, яка буде знаходитися на Facebook-сторінці. У нас немає градації щодо регіонів, з яких саме жінки будуть до нас поступати. Для нас важливо, щоб жінка, яка звернулася, ми розуміючи, що потреба буде дуже велика, да, а в нас забезпечити ми зможемо тільки 12 людей, тому ми будемо відштовхуватися від дійсно потреби і тої ситуації, в якій жінка саме знаходиться. Скажіть, будь ласка, от крім заповнення форми, чи можливо ще якісь документи потрібно надати, підготувати? Якщо ми говоримо про оформлення, то звісно, ми з точки зору, з юридичної точки зору, ми пройшли, проконсультувалися з нашими колегами, які вже працюють у цьому напрямку. І в нас буде положення по цьому шелтеру, це по-перше, як він буде функціонувати. То внутрішні правила. Так, фактично. Внутрішні правила. Далі людина буде, якщо людина згодна зі всіма правилами, вона надає інформаційну згоду. Потім людина підписує договір, і нам потрібно буде, щоб людина пройшла планове обстеження медичне. По-перше, це флюорографія, по-друге, це планове обстеження лікаря. Якщо людина не має декларації з сімейним лікарем, ми, маючи партнерські стосунки з нашими медичними партнерами, ми можемо забезпечити щодо заключення декларації та проходження всіх там планових обстежень. Скажіть, будь ласка, також важлива частина – це харчування. Чи буде облаштовано кухню в шелтері? Харчування будуть надавати наші партнери Caritas. Вони будуть готувати їжу, привозити нашим мешканцям шелтеру. Буде кімната, де цю їжу можна приймати, але якщо жінки захотять щось зробити саме, для них в цій кімнаті повністю побутова техніка, це мікрохвильова піч, та холодильник, забезпечили всім, чим могли. І плюс, що к цьому, що Caritas пішов нам на зустріч і сказав, так, ми будемо вам допомагати, харчувати, привозити їжу для ваших мешканців. Олександре, власне, а допомагає Caritas, хто ще підтримав цей проєкт? Чи поки що? Я вже казав, це основний донор – це UNAIDS. Caritas, так, почувши про нашу ініціативу, він не відмовив нам, сказав, що також вони дуже будуть раді допомогти нам в цьому проєкті. А поки ми чекаємо на додаткових партнерів. Також сподіваємося, що про цей шелтер дізнаються наші партнери ще у місті, і, можливо, допомога буде
з якихось других істочників. Ну, доповнити ще Олександра щодо майбутнього. Ну, ми плануємо наразі. ЮНЕЙЦ надав нам допомогу, ну, і забезпечив матеріально-технічною базою, орендою приміщення та, ну, на деякий час. Надалі ми плануємо, ну, забезпечити сталість цієї, ну, функціонування цього шелтеру завдяки місцевим бюджетам, тому що в нас є готова база, в нас є вже, ну, все необхідне, і нам потрібно зараз, ну, ми рухаємося в цьому напрямку, щоб нам надали пільги щодо оренди приміщення, де буде знаходиться цей шелтер, та надалі вже оплати комунальних послуг. Ми розуміємо, що це окрема і дуже така велика буде стаття розходів на даному етапі, і, ну, узимку, так, і, ну, для нас це буде дуже важливим партнерським, ну, от таким, такою взаємодією з місцевим бюджетом, з місцевими органами самоврядування. Чи будуть якісь обмеження щодо дітей, які там проживатимуть, от саме вікові обмеження? Ні, вікових обмежень немає. Якщо це маленька дитина, то ми, звичайно, будемо брати таких жінок з такими дітьми, але якщо дитині вже більше ніж 18 років, то, звичайно, це вже не дитина. Ну, дивіться, ми все одно ми плануємо на даний час, ми плануємо от так от. Там будуть свої внутрішні розпорядження, там, як вже Ганна сказала, що це близько 6 місяців, але якщо у людини потреба через місяць відпаде від на отримання притулку, і вона бачить якусь перспективу в другому місці і так далі, то ми ж не будемо їх півроку тут держати. Тобто це ми плануємо отак, як воно буде на самому ділі. Ну, ми будемо дивитися під час. Звичайно, ми не будемо приймати людей з тваринами, на жаль, це неможливо. Але все, що окрім цього, що ми намітили, ну, будемо вирішувати. Ну, ми зробили все можливе. Під час дуже тут. Звичайно, тут що таке шелтер? Це якщо людина попадає, вона в коло нашого зору потрапляє, ми будемо робити і всі партнерські зв'язки наші піднімати, щоб допомогти по максимуму, відновити документи, юридична, там, психологічна, та, тобто ті всі ресурси, які має наша організація. Як воно буде надалі, хто відкликнеться, хто допоможе, хто далі, можливо, ще на цей проєкт буде якийсь додатковий проєкт, будемо донорів шукати. Тобто, ну, це, сподіваюся, що це тільки початок. Да. Тобто зараз максимально відкриті до співпраці, так. І шукаєте спонсорів. Перш за все, як я зрозуміла, для, ну, попереду зима. І перше питання – це сплата комунальних послуг. Я вірно розумію? Ну так, ми працюємо в цьому напрямку. Ми сподіваємося, що найближчим часом вирішиться питання щодо надання нам оренди за гривню. Тобто ми зараз, ну, на загальних умовах платимо ті комунальні послуги всі, ну, як і оренду приміщення. Люба інша організація. А, ну, нам би хотілося, так як ми такий робимо соціальний внесок, отримати від влади, ну, хоч щось. Отримати хоч щось і хоч щось, щоб влада не забирала, ну, грубо кажучи. Ну. Це я утрирую, звісно. Наостанок, будь ласка, розкажіть про інші проєкти організації. Я хотів би ще додати щодо, ну, загального перебування та тих послуг, які будуть надаватися на базі шелтеру. У нас планується залучення соціальних фахових, соціальних працівників, які будуть комплексно, ну, проводити оцінку потреб людини та надалі складати індивідуальний план і рухатися по ньому. Тому що ми розуміємо, що людина, яка покинула свою домівку, приїхала сюди, вона знаходиться у стані там психологічного та емоційного там перезавантаження, навантаження, да, і людині потрібно розробити якийсь план, психологічний якийсь, якась підтримка, якщо немає документів юридично, да, якщо людині потрібно, наприклад, там знайти роботу або стати в центр зайнятості, або, ну, кудись
кудись рухатися і отримати якусь підтримку з боку соціальної сфери. Тому наші соціальні працівники будуть такими провідниками, да, людини далі, скажімо, по життю. Це щодо послуг, які будуть надаватися. Щодо інших проєктів, ви спитали, да, які планують, чи які... які вже реалізували. Зокрема, за останні півроку і в цілому організація вже довго діє. Ну, у нас близько діючих, близько 18 проєктів за цей рік. Це різні напрямки, це різні донори, це різні уразливі версти населення, це, наприклад, люди, які живуть з ВІЛ-СНІД, люди, які живуть з туберкульозом, люди, які потребують тестування, і ми робимо, тестуємо людей на ВІЛ, гепатит та інші соціально значущі хвороби. Так? Ми працюємо у пенітенціарних напрямках. Ми надаємо послуги людям, які знаходяться у туберкульозних колоніях. Ми працюємо, в нас працює мобільні бригади, які надають послуги також внутрішньо переміщеним особам, які живуть у громадах та не мають доступу до медичних або соціальних послуг. Оснащена мобільна бригада, в яку входять різні фахівці, там соціальний працівник, психолог, юрист, і вони надають сімейний лікар, забезпечуючи не тільки послугами, але і базовими там медикаментами. Що ще, Олександр? Позитивні дітки, важкохворі, ВІЛ-позитивні. Паліативні хворі. Тобто, спектр дуже такий великий, і, звичайно, ми не зупиняємося на цьому. І ось я вже казав на початку, що це один з тих проєктів, який просто витік із нашої позиції, з місії нашої організації. То ми готові допомагати всім. Щоб... Якщо в двох словах місія, як звучить вашої організації? В двох словах місія. Місія надання... Fight for life. Боротися за життя. Я так розумію, ще плюс 100% життя, власне, як і називається організація. Так, навіть хочу акцентувати, що назва організації декілька років було змінено на 100% життя, що ми зараз, якщо на початку діяльності це була діяльність направлена на зосередження зусиль на допомогу, адвокація до медикаментів, юридичну допомогу ВІЛ-позитивним тільки людям, то зараз ми розширили сферу нашої діяльності і намагаємося, будемо намагатися допомогти 100% всім тим, хто потребує допомоги. Наша діяльність, вона базується на потребах, які які є у людей, да, і ми від цього відштовхуємося. Які є потреби, тому ми стараємося вирішити ці питання за допомогою залучення міжнародних донорів та інвесторів. Пані Ганно, можливо, наостанок від вас кілька слів хотілося б. Да, я наостанок хочу сказати, що це дуже великий, звісно, крок відкриття шелтера. Це дуже важливо, відповідальне, я би сказала. Так як ми відкривали, я вам скажу, наша команда вся дуже багато приклала зусиль. І так як ми все вибирали для тих жінок уже з такою любов'ю, це навіть такі маленькі якісь нюанси. Це все було продумано. Я хочу, щоб цей, звісно, проєкт жив, розвивався. І як це ми починаємо з 12 людей, жінок, але щоб воно зростало, щоб люди приходили, відпочивали, набирались повної нової енергії і могли далі боротися за своїми труднощами, преодоляти і жити повноцінним життям. Дякую вам. Наш ефірний час закінчився. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Колесник, голова правління благодійної організації благодійного товариства 100% життя Дніпро. А також сьогодні в нас, власне, був керівник програм та проєктів цієї організації Дмитро Грицюк та менеджер закупівель
організації «Ганна без рода». Дякую вам. Говорили про те, що власне в Дніпрі відкривається ще один шелтер для переселенців. Ну а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».